Скандал через маски тепер у Запорізькому аеропорту. Двох чоловіків там зняли з рейсу на Туреччину через те, що вони відмовилися вдягати захисні пов'язки. Ти спровоцировала ситуацію! Ну, вон два стоїть. Відео інциденту зафільмували подорожні. Картинка швидко поширилася соцмережами. На любительських кадрах добре видно, як пасажири здіймають справжні галаси ще на вході до салону літака. Хоча принаймні з одного з бунтівників маска на обличчі була, але опущена на підборіддя. Після бурхливої суперечки обох пасажирів таки вивели з салону. Їх провели територією литовища до виходу з аеровокзалу. У приймальні Запорізького аеропорту наших кореспондентів запевняли, що про інцидент геть нічого не чули. А от інші відпочивальники в коментарях під скандальним відео написали, з обома бунтівниками опинилися на наступному рейсі на Анталію. Щоправда, під час цього рейсу скандалісти не ризикували, маски вдягли і турецького берега таки дісталися.